привіт! Я зранку збігала до магазину. Зараз покажу, для чого ж я туди бігала, чого. Це купили для Аліси. Це таке морозиво. Дуже смачне. Вона обожнює чомусь саме лід заморожений. А тут всередині, ну, наче як молочна така частинка. А зверху лід. Ціна цього морозива 2,50. Далі для Аліси ось це схоже на чізкейк. Також смачне. Так виглядає. Взяла трішки помідорчиків. Завжди на запах їх нюхаю. Тому дуже ароматні. Це будемо сьогодні робити макарони по-флотськи, тому фарш. До чого я ходила в магазин? Я згадала, що ми коли були на шашликах, там робили на грилі ось такий оцей баклажан. Зверху, ну, вирізали ось так просто кружечками. Зверху був майонез з часником та кусочок сиру. Така була смакота, що я сьогодні згадала і побігла зранку. Думаю, теж куплю я баклажани і теж таке зроблю. Не на грилі, правда, буде на пательні, але хоча б так. Хочу показати вам орхідею. Це моєї знайомої. Ми коли до них завітали в гості, я побачила, що в них орхідея така вже дуже засохла. І вона мені запропонувала її взяти та відновити трішки. Я ось вам покажу, як вона виглядає. Ось цей листочок залишився ще від того часу, а це нові. Та тут нові корінці ось. То така радість. Трішки він відновлюється. Повільно, звичайно, але все одно, тому що тут в Іспанії дуже спекотно, і я її кожен день бризкаю ось так водичкою, та виглядає вона вже значно краще. Ось там також новенький росточок. А ще в мене така противна дочка. На українській мові, правильно скажіть. Вона не їсть макарони з м'ясом, тому я завжди їй готую просто макарони з маслом. Підсипаю, а ми їмо вже з м'ясом. Вперше в Іспанії зустрічаю баклажани з кісточками. До цього завжди вони були, ну, ось такі. Тобто взагалі не було нічого. І я ніколи їх не засипала солью, не заливала водою, тобто не замочувала. Цей раз, думаю, ні, треба, напевно, так зробити, тому що, можливо, вони гіркуваті, я не знаю, але зараз залью, краще так. Поки вони будуть тут готуватися, замочуватись, я вип'ю кави, звичайно, і тоді вже будемо смажити. Я змішала майонез і часник. Майонез і часник, і трішки додала ще перцю. Це, дівчатка, далі перегортаємо. Я обсмажила з обох сторін. Перегортаємо. Змішуємо майонезом. Додаємо шматочок сиру. Це вже смачно виглядає. Все, зверху додала кріп. І все. Ось така краса виходить. На смак, ну, я сподіваюся, що буде дуже смачно, я ще не куштувала. Поки смажиться, я, напевно, що один все-таки скуштую. Чи вкусно, чи ні. Тому що на грилі то було смачно, але на пательні я не знаю. Виглядає дуже смачно. Ні, це шедевр. Дівчата, всі біжіть
Купляйте баклажани, все, треба готувати. Це така смакота. Це ось вийшло із двох баклажанів, дві таких тарілочки. Я бажаю вам всім смачного. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Мені взагалі дуже-дуже сподобалося. І побачимось у наступних відео.